Вибух у копальні забрав життя людини. В Макіївці на шахті Холодна Балка працювали 137 гірників. На глибині 750 метрів пролунав вибух. Люди залишались під землею ще дві години після вибуху. врешті решт їх врятували та підняли на поверхню. Від вибуху один гірник загинув, ще одного в тяжкому стані відправили до лікарні. Доля двох гірників, які працювали в шахті, досі невідома. Нагадаємо, це не перший вибух у шахтах Донеччини. Минулого місяця на шахту управлінні Покровське від вибуху газу отримали травми 21 гір. Гірник а днями через бойові дії була знеструмлена шахта імені Засядько. Тоді у підземному полоні опинились 300 гірників. На щастя, їх змогли підняти на поверхню.